завдав мільярди збитків державі. ДБР повідомило про підозру колишньому високопосадовцю Міноборони, який займався закупівлями відомства. І от встановлено, що після початку рашистської агресії колишній високопосадовець Міністерства оборони України закупив на потреби війська паливно-мастильні матеріали, протиправно включивши в оплату податок на додану вартість. І таким чином сума збитків склала майже 1 мільярд 200 мільйонів гривень.